Привіт. Ми хочемо дечому зізнатися. Колись ми створили цей канал для того, щоб показувати вам їжу світу. Але їжа світу – це, звісно, клас, коли ти знаєш їжу своєї країни. А ми їжу своєї країни не знаємо. Власне, ми хочемо виправити цю помилку, і ми зняли цілий сезон їжі України. Що їдять в Вілково? А що в Харкові? А що їдять в Дніпрі? Ми проїхали від Києва до Бессарабії, від Слобожанщини до Карпат для того, щоб, по-перше, краще пізнати свою країну. Створити великий гід їжі і простимулювати гастрономічний туризм. По-третє, для того, щоб допомогти маленьким підприємцям, щоб до них вишукувалися черги, як ото після релізу їжі Києва. І наостанок, щоб ви трошечки перемикнулись від буремного сьогодення. Це перший епізод. Він має назву «Їжа Одеси». Поїхали. Лена! В цьому епізоді ми покажемо вам феноменальну їжу Одеси в усіх деталях. Спочатку буде стрітфуд. Від бутербродів з оселедцем в барі для моряків За Одесу. до хінкалі, які на Преображенській ліпить родина з Кахеті. Потім ми пройдемо шлях від одеської класики в обличчі Сави Ліпкіна і його фаршированих перців в ресторані «Дача» до гастрономічного авангарду у виконанні Олександра Йорза, який приготує нам неофоршмак. Ми замішаємо ікру синіх в літньому саду серед гортензії Тетяни Федорівни. Ми приготуємо головний бутерброд Одеси – тюлька-тост. Полтішок би, да? Зробимо плов з мідіями. Представимо вам улюбленого італійця Одеси Роберто Армаролі і його домашні тальоліні. I'm Roberto. А ще буде найстаріший японський ресторан країни, про який ви не знали. Зірка привозу Світулік, яка напродавала риби на 280 тисяч підписників в Тіктоці. Агов, накривайте на стіл і мерщій до екранів. Зараз буде гаряч. Які емоції викликає фраза «поїхали в Одесу» у нас, корінних киян? Саме у мене це відчуття легкості, свята, пригод, а також смаку стиглих томатів мікадо із топленим маслом, сіллю, хамсою та червоною цибулею. У Ернеста Хемінгуея є книга, яка має назву «Свято, яке завжди з тобою». Вона про Париж. У нас, українців, також є місто свято, яке завжди з нами. Це Одеса! Ми в Одесі! Давайте на чистоту. В Одесу їдуть їсти і пити. Приїжджаєш і понеслась. Лулу, Тавернетта, Фіц і таке інше. Але цей блог існує не для того, щоб одразу йти протореними доріжками. Отже, ми почнемо не з ресторанів, а з трушного одеського стрітфуда, якого ми тут знайшли стільки, що самі в шоці. Запрошуємо вас! Починати одеський стрітфуд не з привозу не є коректним. Тут купа смачного, кольорового, кумедного, очі розбігаються. А в центрі цього імерсивного театру знаходиться Світулік. Знайомтесь, це Світулік. І це Світулік. І це теж. Світулік – продавчиня риби, ікри та зірка привозу, яка має, на хвилиночку, 280 тисяч підписників у Тіктоці та майже 100 тисяч у Інсті. Світулік, добрий день, я вас переплутав з вами ж. Так, а кажуть, що ви королева риби не привозять. Да? Добре. Пробуйте мою малосолочку. А що, розкажіть, що у вас найсмачніше? Це йде малосолочка, це йде форелька. Вона йде, знаєте, більш ніжніша. Ну, про Світуліка не брешу, дійсно смачно. Знаменитого спробуємо. Стейки з тунця їв, сашимі з тунця їв, копчений такий тунець не їв. Світулік, ви зараз дуже сильно дивуєте. Класно, мені подобається, у вас дуже смачно. Дякую. А я ще така шифайна, знаєте, вся в красному прийшла. Ну як знаєш, хтось прийде. Бантик оцей, ви знаєте, оце. Світулік нагодувала нас рибою та своїм дзискучим сміхом. Щира, гучна та дуже весела людина, яка знає своє діло. Крізь ряди баликів та ковбас ми рухаємось в бік дуже особливої історії. Це панчхани – закуски, що подаються в Кореї як акомпанемент до основних страв. А це така рідна кожному українцю морква по-корейськи. І знаєте, що цікаво? В Кореї про корейську моркву ніхто і нічого не знає, тому що корейську моркву вигадали не в Кореї. Вона була вигадана корьо-сарам – етнічними корейцями, що мешкали на території колишнього СНД, і які, до речі, були репресовані Сталіним та депортовані до козацьких степів. Багатьох з корейців тоді було фізично знищено, тому що етнічні чистки – це дуже добре знайома нам практика російських діячів. А ті, хто вижив, намагаючись готувати свої домашні страви, замінювали відсутні коріння таро та дайкон на наявну моркву і готували її за своїм автентичним рецептом. Саме так з'явилася морква по-корейськи. Гостра, солодка, хрустка, карколомна і рідна при цьому. Наприклад, я вперше дізнався про неї з хот-дога в Бердянському парку, а зараз я стою біля її першого джерела. Почуваю себе одночасно і Магеланом, і Веспуччі. Дуже круто.
Так, вам не почуялося про перше джерело. Корейці кажуть, що розповсюдилася морква, принаймні по Україні, саме через Одесу. Це Капітоліна Василівна. Її бабуся перша почала торгувати корейською морквою в Одесі, а сьогодні Капа, як її лагідно називають друзі, керує майже всім одеським корейсько-морквяним трафіком. Хочу сказать, что это исконно наше корейское блюдо, наше приготовление, но именно, вы знаете, это мы придумали, наши предки, наше старшее поколение придумали здесь. Тяжелые 90-е годы. Седые женщины, старенькие, вышли спасать семейные положения. Вот так в Одессе появились корейские салаты. Именно в Одессу, именно в Украину, да, именно мы привезли. Мои тети, моя мама, моя бабушка. В самой Корее, ни в Северной, ни в Южной, эту морковь не готовят. Вот. Они не знают, что это такое. Як то кажуть в Одесі, не треба мене вмовляти, я і так погоджуюсь. Те саме з супершвидкою доставкою антистрес від Комфі, яка працює по всій Україні. Протягом однієї доби і всього за 1 гривню. Ну хто на таке не погодиться? Обирайте товар з розмаїтого розмаїття товарів на сайті, в додатку чи магазині Комфі. Якщо він від 4 тисяч гривень, ви можете отримати його з доставкою по Україні, як у невеликі міста, так і в селищі Якпуків, що на Івано-Франківщині. І все це протягом доби. Ваше замовлення приїде куди скажете. Додому чи в салон краси. Його занесуть на будь-який поверх, навіть якщо у вас немає ліфту. І не просто залишать біля дверей, а занесуть та поставлять на балкон чи навіть на антресоль. Самі розпакують, самі перевірять, чи все працює. Як кажуть в Одесі, не будуть робити вам нерви. І все це за 1 гривню. Тому що Комфі number one. Товари і доставка такі гарні, як тюльпан. Якщо привоз – це класика, то ми рухаємося в бік модерна, а саме на новий ринок, де подейкують є чим поласувати. Кожен ранок місцеві узбеки готують в тандирі найсвіжіші коржики і самсу. Отакою лопатою все це вилучається прямо на прилавок і чекає гаряче і пухнасте на свого покупця. Ми прийшли за кращою самсою і кутабами в Одесі. Радять шефи. Кажуть, безподобно. А це кутаби. І то щось на кшталт татарського янтика, бо смажиться без олії, і я зараз, з вашого дозволу, його з'їм. Мій перший кутаб в житті. Ми його тільки що купили у узбеків, але кутаби – то азербайджанська страва. Як так вийшло? I don't know. Дуже харизматичний смак. А ці узбеки знаються на азербайджанській кухні, можливо, краще, ніж на узбецькій. Подивіться, скільки зелені. Це прям сильно смачно. Я не знаю, до речі, що це за зелень. Бринза, сир, якась дікоїна зелень і трошки цибулі. Скільки можна мичати? Я зараз почуваю себе трубою, тому що я весь час мичу. Сильно смачно, прям 4. Узбекська самса на одеському ринку. Боже мой, що тече? Мені сказали, що то діамант серед самси. І вона якась феєрична. Ой, вам дуже дякую, ви дуже добра людина. Так, ну, самса класна. Вона, по-перше, соковита, як ви бачите, і як мої шорти бачать. По-друге, тут, дуже багато цибулі. Тобто це не самса з бараниною та цибулею, це самса з цибулею та бараниною. Але взагалі супер. Зранку я би її не їв, але на обід та вечір ідеально. Мальчик, попробуй кутапчик. Ми були на привозі, і нас там, нам не були раді. А тут, от просто подивіться. Самса летить до нас з усіх боків. Просто подивіться. Тут люди самі нас пригощають. Я хочу сказати, що ми орендували цю тележку у людини, яка, ми її назвали Жан-Клодом Ван Дамом, але мені здається, що вони майже одного віку зараз. Це дуже-дуже накачаний мужик. Що? Дякую вам. Дякую. Ви супер. Боже, це невідомо. Боже, який сервіс. В супермодних одеських ресторанах сервіс є реально гірший, ніж тут. Новий ринок ми вам рекомендуємо. Новий ринок, ми вам вдячні. Дякую. Наш хазяїн. Дякую. Дякую вам. Блін, як приємно, коли тобі раді. Я хочу зараз передати вітання охоронцю з привоза, який вчора, під час того, що ми знімали маленькі креветочки, намагався викликати Альфу. Знаєте, підходи бувають різні. Якщо вийти з черева нового ринку і обійти його по периметру, ви знайдете дуже автентичний в'єтнамський генделик, де вам радушно приготують один з моїх найулюбленіших супів на планеті – фо-бо. Подивіться на цю космічну красу. Тут все от прям як у В'єтнамі. Штори, бусинки, веєри, зонти, стеля Армстронг, кислотні кольори в дизайні, якийсь вінамп на телекі. Ну і, звісно, в'єтнамці, які годують вас як рідних. Фо-бо – це дуже-дуже наваристий яловичий бульйон, який більше 12 годин вариться на кістках, хвостах, з опаленою цибулею, бадьяном, кардамоном, гвоздикою та купою іншої смакоти.
в'єтнамська рисова локшина, яловичина, паростки, цибуля і багато насиченого бульйону. Зазвичай подається із тонною зелені, але то у В'єтнамі. У нас це дорого в собівартості. Перше, що я завжди роблю перед тим, як почати їсти фубо, я його нюхаю. Тому що ти одразу по запаху можеш дізнатися, чи смачний він буде, чи ні. Має бути такий бадьяново-анісовий м'ясний аромат. Так, важливо, перед тим, як їсти фубо, треба додати все, що є на столі у в'єтнамців. По-перше, це маринований часник. Прям з часником, з чилі і з рідиною. Раз. Фубо ти сам моделюєш свій вкус. Хочеш більш кислим – додаєш маринований часник. Хочеш більш гострим – це дуже гостра чилі-паста. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Маринована морква. Завжди на любому столі в світі разом з фубо будуть стояти ці спеціалітети. Не нехтуйте їми. Фо змодульовано. Поїхали. Власне, за рахунок всього, що я додав, непогано. Для мене фубо – це найсмачніший бульйон в світі. І коли він правильно, круто, смачно приготований, він настільки смачний. Гостре! Перебрав з чилі. Отже, коли все зробили правильно, він настільки смачний, він настільки запашний, що інший бульйон ти їсти не будеш. Цей не такий, він просто окей, він гарний, нормальний домашній фубо. Після якоїсь вечірки з похмілля прийти сюди і з'їсти цю тарілку фубо буде дуже класно і дуже в нагоді. Але взагалі за смаком трек. Далі хінкальня на Новосельського. Крихітний заклад із потертими стільцями та грузинами, що переїхали сюди з Кахеті. Кажуть, що власники, Зураб та його родина, мають хінкально-академічні знання. І підтверджується це кресленням хінкалі на стіні. Страва робиться з-під ножа за сімейним рецептом. Спершу розкатується тісто, нарізається квадратами, вкривається шаром борошна і вирушає на ще один сеанс розкатування. Готово. Можна навіть зробити отак. В тістову тканину поміщається яловичий фарш зі спеціями, зеленню і секретним інгредієнтом – водою. Саме завдяки воді в хінкалі потім з'явиться бульйон. Потім ця краса завертається, утворюючи, скажімо так, їстівний зіккурат. Мої одеські друзі розповіли, що це найкращі хінкалі в Одесі. Власне, для мене трикутник видатних хінкалі, він такий. Тонке тісто, пряний яскравий фарш і смачний бульйон. Перевіримо, що це такі. За нашим етикетом поїдальня хінкалі звучить так собі. Хоча, наприклад, азіати вважають, що сьорбання робить смак їжі чи напоїв кращим. І вони роблять це постійно. Отже, забиваємо на етикет, суто смакуємо. Бульйон смачний, його багато. Фарш пряний, відчувається червоний перець і ідеальне тісто. Друзі мені не збрехали. Хінкалі дійсно неймовірні. Просто Все буває так смачно. Ну, хороше. Ти знаєш, як ти коли їш хінкалі, це так само, як ти в дитинстві вчився цілуватися на помідорі. Ти вчився? Я на руці на своїй вчився отак. У тебе така ніжна рука? Ні, ну це топ. Я думаю, що це скільки? 4. Одеса – це порт, а порт – це завжди мультиетнічність. Це означає, що в Одесі точно десь затаївся видатний фалафель. Знайомтесь, це Ахмед. А тут написано «фаляфель» або «Ахмед», що в перекладі «батько Ахмеда». Це, власне, і вся історія. Батько цього приємного хлопця приїхав до Одеси з Сірії і в 2003-му відкрив ларьок із амбітною назвою «Маестро» і почав годувати місцевих автентичним сірійським фалафелем. Тепер готує син. Рецепт не мінявся. Привіт. Можна мені, будь ласка, гострий фалафель? Звісно. Мені це місце порадила мінімум половина від всіх одеситів, з якими я спілкувався. Кажуть, що тут неймовірно смачно. Власне, Ахмед розвертає арабський лаваш, змащує його домашнім хумусом, додає хрусткі смажені кульки з нутового пюре, що звуться фалафелем, і прямо вдавлює їх всередину. Далі запашна петрушка, солоні огірки та преславуті одеські томати. Весь цей багатошаровий пиріг поливається кунжутним соусом на основі хумуса та часниковим соусом, посипається кислим яскравим сумаком та запашною зірою, а зверху композиція завершується гострим сирійським соусом. Хумус, сумак та зіра on the top і на видачу. Трохи фалафельної магії. Подивіться на цього красення. Зацініть цей хрумкіт. Ну все зрозуміло, чого радять. По-перше, він супер соковитий. У фалафеля часто проблема, що він такий пересушений. Тут хумус, тут тахіні, тут купа зелені, тут томати. Ну прям він дуже-дуже багатий за своїм смаком, смакосполученням та різноманітністю інгредієнтів. Власне, окрім цього, він з такою пікантною, та навіть не просто пікантною, потужною гостротою. Блін, класний фалафель.
Прям четвірка якась намагається стати п'ятіркою. Да? От у мене так само, я прям мучуюсь між четвіркою та п'ятіркою. Те, що це дуже смачно, це факт. Прям з претензії на неймовірний фалафель. Блін, прикольно, що ми люди, які проїхали майже весь Ліван в пошуках типу ідеального фалафелю, приїжджаємо до Одеси і такі Ідеальний фалафель. Смачно, блін. Це круто, реально. Це рівень. Не будемо жлобитися. 5. Це видатний фалафель. А зараз буде офтоп. Хоча це важливий меседж, але все одно офтоп відносно нашого фуд-тревел-шоу. Поряд зі мною зараз немає Птушкіна, тому що він не любить, коли у багату та малозвучну українську мову домішують англійські чи будь-які іншомовні слова. А я люблю і користуюсь, бо вони як приправи, якими ти доповнюєш смак мови. І це міжнародні словечка, які необхідно знати для подорожей, для бізнесу. Ну і знання англійської збільшує прірву між нами і нашими невігласими сусідами. А це завжди приємно. То що для того треба? Інгліш. Точніше, вчити інгліш. Ще точніше, вчити інгліш з інгліш-дому. Чому? Бо це найбільша онлайн-школа англійської мови в Україні. Бо вони підбирають програму і методу під вас, а не просто викладають всім однакове. Бо можна займатися де завгодно в інтерактивному онлайн-підручнику 1 на 1 з вчителем і самому обирати напрямок курсу. І бонусом вам ще й дають онлайн-тренажер, доступ до розмовних клубів, мобільного додатку тощо. Бо їхнє завдання не просто вбити вам в голову якомога більше слів і правил. інгліш-дом саме надихає вивчати англійську. Ви можете записатися на пробний урок безкоштовно. Just to try. Це займе лише 25 хвилин. А якщо вирішите записатись на курс, то з промокодом Кацурін отримаєте мінус 15%. Посилання в описі. Показувати стрітфуд без шаурми – блюзнірство. Половина одеситів відправила нас в одне місце, а інші – в друге. Власне, об'являю змагання за кращу шаву Одеси відкритими. В червоному куті шаурма Bon Chicken, в синьому – шава на Преображенській. Починаємо з Bon Chicken. Ефектна шавуха, точка продажу якої виглядає як казино Лас-Вегаса. Всередині є золото, мармур і вази. Кухарі поводяться як боксери, що йдуть на ринг. Виглядає все дуже переконливо. Ми замовили курячу. Лаваш, часниковий соус, томати, солений огірок, зелень, купа курки, вершковий соус і в гриль. Нічого зайвого. Я ніколи не бачив такого засмаженого лаваша на шаві. Дивіться. Це реально скоринка. Ну це вже непогано. Ви бачили цей розмір? Оце калібр. Так, ну з чого почнемо? Це дуже щедра шаурма. Тобто тут настільки багато всього, воно настільки соковито, і хрустке, і м'ясне, і соусне, не знаю, тут все є. Дуже багато всього. Але сказати так, щоб мене смак зараз і дзвінкість розірвала вщент, я не скажу. Ну і виглядає це, ніби я не в Одесі, а в Дубаї знаходжуся. Біля Дубаї мола. Виставляємо оцінки. За категорію щедрість – 5, а можливо навіть виходь за мене Андрій. Категорії соковитість – 5, а можливо виходь за мене Андрій. І в категорії дзвінкість смаку – 3. Смачно. Тепер шавуха на Преображенській. Зовнішньо виглядає дуже блякленько. Вогнів Вегасу нема, але є 3,5 тисячі зірочок в Google Maps. Проти всього 2000 зірочок у Bon Chicken. Отже, вагова категорія опонентів однакова. 4,5. Це якщо що рейтинг в Гуглі. Шава без назви, на Преображенській 80. Написано, що це ФОП Хамад ХМШ. Конкурсант номер 2. Одразу не така хрустка, ніяких фокусів з лавашем майже немає. Але поїхали. Блін, ну от коли не хрусткий лаваш і коли його багато, це одразу не працює. Одразу хочеться просто перестати їсти. Але пройдемося по категоріям. Щедрість 5, величезна, довга, дородна, соковитість 3. Добре, але не більше. І дзвінкість смаку 4. Краще, ніж попередники, але теж не видатна. Результати. Bon Chicken – 13 балів. Шаурма на Преображенській – 12 балів. А якщо ще додати такий параметр, як вау-ефект, то у Bon Chicken плюс 5 балів додаткових, а у Преображенській плюс 0 балів. Отже, впевнена перемога Bon Chicken з поправкою на те, що це все одно не шаурма моєї мрії. Якщо ви знаєте, де ще в місті є смачні шави, пишіть в коментарях. А це готель Брік. Ми тут мешкаємо і не можемо не показати цю красу. Інтер'єр Слави Балбека, купа шикарних деталей, вініл, натуральне вино, своя обсмажка кави, офігенний сервіс, нереальний руфтоп. І якщо коротко підсумувати моє ставлення до цього місця, то вийде от що. Брік – це найстильніший готель Одеси. Я люблю його.
Любі друзі, я хочу зізнатися вам у своїй величезній слабкості до автентичних генделиків. Естетика шалманської інтелігенції набагато ближче для мене за всі скрембли, файндайнінги та натуральні вина. Зазирнути у збережений історичний гендель для мене це як відвідати музей або прочитати книгу. Люди, історії, долі, романтика з великої дороги. Далі буде саме таке місце. 7 вітрів. Легендарна демократична бутербродна наливайка або тапас-бар по-одеськи. Сюди забігають справжні мужики з'їсти бутерброди з оселедцем та випити пива. Цитую місцевих: якщо ви не з Одеси, вам спочатку сюди, а далі подивимось. Отже, подивимось. Як кажуть мої місцеві друзі, це шматок справжньої літературної Одеси, що зійшла зі сторінок. Бар «7 вітрів». Кажуть, саме сюди приходять після рейсу моряки, щоб трошечки хильнути. Не тільки вони, звісно. А я, як уроженець Бердянська, зараз знаходжуся у своїй стихії. І тільки що я почув, як хлопці замовляли собі по компотику і по 50. Отже, мені теж компотик 50. І я хочу якийсь... Компотик маленький. Маленький, як вони. І я хочу якийсь бутерброд. Фірмовий. Ваш фірмовий, ваш хітовий. Дайте мені якийсь бутерброд. з оселедцем. Його. Лена! 50 компоту, 50 горілки. Ніяких шмарклів в обличчя надмірного запівона. Цілий стакан компота до горілки – це не сюди. У нас розрахунок зразу. І от він, візуально ідеальний бутерброд з оселедцем на чорному хлібі. Який гарний. Розумію, чого ви легендарний заклад «Корабельна Рідя», морячок Мішка зайшов в шалман випити трошки біленьке. За Одесу. Компотіка. І тепер цей чарівний оселедець. Ну, це краще, чим можна мене пригостити. Дуже смачний оселедець, прям з класним дзвінким смаком. Лимончик, цибуля, кріп, шикарно. Під горілку з компотиком люкс. Мені дуже подобається. Я от всю їжу під час зйомок куштую, але залишаю, щоб не переїдати. А оце, схоже, сьогодні буде першим, що я з'їм повністю і не залишу нікому. Бо це неймовірно смачно. Нікому. А що робити, якщо мені не хочеться йти звідси? А ви не перший. Кажу більше, 80% постійно клеїть. Це барменеджерка Марина. І вона вам і начислить, і нагодує, і екскурс в питейну історію міста проведе. На цьому місці 915 року. Що? Так. Завжди були питейні заведення. Тобто це намолене, історичне, питейне місце. Тобто якщо пити в Одесі і отак пити по-справжньому, то сюди. Я вам хочу по секрету розповісти, що Кацурін насправді обожнює наливайки, тому цей вибір для мене, він взагалі не є сюрпризом. І з моєю першою наливайкою в житті, це легендарний київський заклад, познайомив мене саме Кацурін. Що це за заклад? Ви дізнаєтеся у другій частині «Їжі Києва». І так, це спойлер. Як ви пам'ятаєте, майже рік тому ми розповідали вам про маленькі українські бізнеси. Нам це було приємно, а бізнесам корисно. Тому ми з нашим партнером, глобальною компанією платіжних технологій Visa, вирішили відновити цю традицію. І якщо ви хочете, щоб в одному із наших випусків прозвучала інформація саме про ваш невеличкий гастро чи крафтовий бізнес, розкажіть про себе у сторіс. Тегніть мене і Visa, щоб ми це побачили. І, можливо, вже в наступному епізоді ви почуєте, як ми на всю країну розкажемо про ваше печиво або спеції, або якийсь кулінарний винахід. І це абсолютно безкоштовно для вас. Про все подбала Visa. Умови відбору та посилання в описі під цим відео. Це звичайний одеський двір. І саме тут виникла одеська кухня. В одному такому будинку могли жити українці, євреї, греки, турки. І на свої свята вони виносили столи до двору, а на столи ставили свою найкращу їжу. І, власне, тут, як в великому плавильному котлі, перемішалася середземноморська, єврейська, українська, балканська та інші кухні. Хтось винес м'ясо з чорносливом, хтось форшмак, хтось бутерброд з тюлькою, а хтось пиріжки. І от саме так з'явилася одеська кухня, аналогів якої немає ніде в світі. Спробуємо ж її. Зі стрітфудом завершено, і ми переходимо до феноменальних одеських ресторанів, шефів та страв. І почнемо ми з закладу на ім'я Дізінгоф, який просто обожнюють одесити і навіть лагідно називають його Дізі. Я забрав у Кацуріна мікрофон, щоб розповісти вам дуже цікаву історію. Ви знаєте, що я такий великий ендорсер, шанувальник ізраїльської кухні, і хочу вам нагадати, що багато ізраїльських діячів, насправді, вони родом звідси, з України. Голда Меїр народилася в Києві, а Дізінгоф, Меїр Дізінгоф, це перший мер Тель-Авіву і людина, на честь якої названа одна з найбільших, найцентральніших вулиць цього міста. Він жив і працював тут, в Одесі. І отже, зараз ми з вами будемо їсти в закладі, який має назву Дізінгоф.
Отакий чарівний красунчик Дізі із затишною літньою терасою, живописом, стильним мінімалізмом, своїм невеличким городом на підвіконні і купою цікавих артефактів. Це, наприклад, лист, який пан Дізінгоф отримав в ті часи, коли працював на одеському заводі з виготовлення скла. А це шеф і співвласниця Дізі Ніка Лозовська, якою майже сліпо захоплюються всі мої знайомі одесити. І сьогодні Ніка приготує нам місцеву класику, від самої назви якої я починаю жадано тремтіти – тюлька-тост. І перше, що мене цікавить, звідки ж зараз в Одесі береться тюлька, враховуючи заборону на вилов риби. Вона до нас приїздить, я так гадаю, що з Болгарії, Румунії, якісь такі країни. Заморожена, на жаль, зазвичай ми маємо свіжу, але зараз виняток. А тепер до справи. Спершу ми солимо цю рибну малечу і відставляємо на 3 години, власне, на засіл. У мене такий маленький мій трюк, я солю воду, в яку я буду зараз чистити тюльку. Це її консервує додатково, і так більше ніхто не робить. Ніка тендітно розбирає тюлечку, позбавляється всього зайвого, попутно підсолюючи воду, ніби все це не на кухні робиться, а прямо у водах Чорного моря. Далі в вині, овочевому бульйоні і вершковому маслі обсмажується містична травка на ім'я салікорнія, що зростає на українських лиманах та солончаках. І, по суті, може замінювати собою сіль, бо солона страшенно. Наш фундамент – ідеальний чорний хліб на дикій заквасці і ідеальне вершкове масло. Тепер зірка кордебалету – чорноморська тюлечка, яка щільно викладається вольтом. Починаємо будувати мізансцену. Тост по один бік, східний йогуртовий сир лабне по інший, на черзі ювелірна інкрустація салікорнії в сир, трохи зелені і зовсім не трохи запашної оливкової олії. Фінальний акорд – крупні пластівці солі. Готово. Дякую, Ніка. Виглядає неперевершено. Я насправді думаю, що от є вічні речі, а є тимчасові. І, наприклад, авокадо-тост зникне, а тюлька-тост залишиться у віках. Принаймні в Одесі. Вау, як це виглядає. Окей. Обережно, щоб не зруйнувати, змащую тюлечку над ніжним лабне і вперед. Отак. Це дуже-дуже добре. Взагалі, прості речі найсмачніші. Чорний хліб, 2 шари тюльки, не 1. Тюлька завтовшки, як хліб, її багато, щедро, дуже солона. І при цьому з такою неочікуваною кислинкою від сиру. І зверху на все це абсолютно дивовижна мінералізованість цієї салікорнії. Вона така для мене несподівана на смак. Я ніколи не куштував. Вона як концентрована мінеральна рослинна сіль. От тепер уявіть оце все разом. Це чимось може бути схожим на, з відомого нам, на слабосолений лосось із філою, із хлібом. Але тут всі кути гостріші, всі смаки більш яскраві, тому що тюлька вона більш солона, сир він більш насичений, салікорнія мінеральна і разом це прямо взрив. Дуже філігранний смак. Ну що, це прямо кращий одеський сніданок, на мій погляд. Це дуже смачно. Це 5. На мій погляд, це видатна страва. Це буде зараз не дуже красиво. Я розумію, що за сніданком це, типу, не можна. Це харам, але полтішок би, да? Бо, знаєш, ну, типу, просека під тюльку – це не та тема. Це реально одеська страва, канонічна, мені здається. Типу, я Одесу сприймаю зокрема і отак. Тому це must-try. Від неймовірної Ніки Лозовської ми переміщаємося до фантастичного Саші Йорза в Йорз Space Bistro. Йорз Бістро – це яскравий приклад закладу, який повністю відображує сутність свого власника, який його створив. Тут грає хіп-хоп, а Саша Йорз пише хіп-хоп. Я чув його біти на SoundCloud. Тут всюди графіті. Саша Йорз малює графіті вже 20 чи 25 років. На стінах тут абстрактний експресіонізм в стилі Полока, який намалював власноруч Саша Йорз. Відчуття таке, що ти прийшов в гості в гараж до свого друга на ім'я Саша з фамілією Йорз, і тут все про нього. Це дуже круто. Йорз Бістро – це майже прозорий куб з відкритою кухнею та дуже технічною командою, спостерігати за роботою якої реальна насолода. На стінах кухні висять постери, що шанують членів колективу, що пішли воювати. І взагалі тут якось гармонійно змішались потужний командний дух, дисциплінованість та творчість. А це, власне, Олександр Йорз. І сьогодні він приготує нам форшмак. Проте не якийсь там просто форшмак, а неофоршмак. Неофоршмак. Чому він нео? Наша ідея
це подача його у баночці, як чорна ікра. Я рахую, що в Одесі форшмак то як чорна ікра. Тому ми його робимо не зовсім класичним методом. У нас немає там яблука та лука. Ми робимо це тільки на мачосі і додаємо ще анчоус. Це дуже такий солоний, різкий смак. Він рублений додається до самої бази. І трошки топленого масла, який дає такий карамельний смак. І ще ікру селді. І це з нашою халою, яка кожного ранку печеться, свіженька. Це прям супер кайф. Офігенно. Готуємо. Перед вами норвезький оселедець Матіас, анчоуси, сир Філадельфія, топлене масло, вершкове масло, ікра оселедця, зелена цибуля і хала. Перший крок. В блендер поміщається Філадельфія, оселедець і топлене масло. Все це ретельно міксується. Крок номер 2. Наша оселедцево-вершкова маса процежується крізь сито задля більш оксамитової текстури. Наступний крок. Додаємо анчоуси і замішуємо всю цю спокусу. Далі переходимо до плейтінгу. В VIP-баночку а-ля контейнер для кав'яру викладається наш рибний неокрем. До нього долучається добряча ложка вершкового масла і все це декорується апетитними гірками оселедцевої ікри. Припорошуємо цибулею, зачиняємо і вирушаємо на останній процес, в рамках якого домашня найсвіжіша хала вкривається шаром вершкового масла і грилюється з обох сторін до золотавої скоринки. Гаряча хала йде на вихідну позицію, а банка із одеським скарбом прилуняється в тарілку з квасолею. Готово. Йорс є прикладом дуже розвиненого на Заході, але поки що, на жаль, рідкісного явища у нас, явища, в рамках якого гості йдуть не просто у заклад чи на страву, вони йдуть саме на шефа, тому що знають і люблять його почерк. І розуміють, що їхня трапеза буде тією ще пригодою. Ми зараз будемо їсти не якийсь там пересічний фаршмак, ми будемо їсти неофаршмак в необістро. Окей. Дуже ефектна презентація. Є таке відчуття, що цей фаршмак має коштувати $100. Хоча все значно демократичніше. Халочка. Боже, він такий тендітний, мені його аж набирати страшно. Наді мною стоїть реально зараз 3 дорослих мужика здорових просто отак от. І я розумію, що якщо я зараз скажу хоч одне криве слово, то мене просто уриють прямо на місці. Це потрібно робити ось так. Дивись. Маселко зверху, потім. Оце, блін, сервіс. Форшмак. Шеф прийшов. О, це буде смачно. Дякую, шеф. Я розумію, що тепер всі після цього епізоду будуть замовляти, що прийшов Йорс і погодував з рук. Пам'ятаєте, як я дивувався тому, як мене в Лівані годували з рук? Це спільна риса гостинності в портових містах. Або це просто Йорс класний. Отже, про фаршмак. Взагалі, оселедець, як на мене, дуже крута база. І на різних кухнях в ній додають хтось горіхи, хтось яблука. Тобто калібрують смак цього оселедця. Він може бути абсолютно різним. В Йорсі додають Філадельфію, анчоуси. Разом це все працює з таким інтенсивним смаком, але одночасно лагідним і оксамитовим. І що найцікавіше, це оця мусова текстура, абсолютно непритаманна для фаршмака. Це дуже смачно, а тут в цій атмосфері це прям незабутньо смачно. Я відчуваю зараз невеличку відповідальність, бо це здебільшого єврейське блюдо. Я начебто повинен тут трошки шарити, але... Я за Йорза. Я вам скажу, що це дуже дивно, тому що ти на смак відчуваєш фаршмак, а на консистенцію це якась паста. Чи мус, я не знаю, як це називається. І це так трошечки тебе збиває з пантелику. Блін, це дуже прикольно, насправді. Це такий новий погляд на старі речі, класичні речі. І якщо ви є фанатом одеської чи єврейської кухні, хоч раз в житті це просто потрібно скуштувати. Рушимо від гастрономічного авангарду до одеської класики в маленький, але дуже амбітний ресторан «Котелок». Інтер'єр Йови Ягер, настильний живопис Маші Рєви, який через 100 років буде досліджуватися. Премія «Сіль» за краще міське кафе, повна посадка, а до 24 лютого нескінченна черга. Спеціалізація «Котелка» – мідії. Мідії, які, на жаль, сьогодні не можна ловити. Я не уявляю, наскільки важко сьогодні працювати бізнесом, який спеціалізується на приготуванні свіжої риби, коли можливості купувати цю свіжу рибу їх позбавлено. Клятий руський мір, звільняючи нас від фашизму, походу звільнив нас від риби. Сьогодні в «Котелке» ви можете спробувати або чилійську мідію, або чорноморську на вибір, яку везуть, звісно, замороженою звідкілясь із Турції. І як ви знаєте, заморожені морепродукти та свіжі морепродукти – це дві різні справи, на жаль. Ми в барі «Мідій Котелок». І зараз нам тут будуть готувати плов з мідіями. Це трушна одеська страва. У мене якось по життю був окремо плов, окремо мідії. Але тут це якось змішалося. І як ми зараз дізнаємось? Я був впевнений, що ми підемо на кухню, щоб готувати це. Але для нас винесли вугільний гриль прямо на вулицю, на терасу, де сидять гості. І ми будемо це робити при гостях.
Готувати влітку плов в центрі Одеси прямо на вулиці – це люкс. І тут в котілки так кожний уікенд. Отже, гриль на місці, казан на місці, починаємо. Нам знадобляться рис, рибний бульйон, зіра, куркума, барбарис, сіль, цукор, морква, часник, цибуля і, звісно, м'ясо мідії, а також мідії в мушлях. Розпалюємо наш вуличний гриль. Ставимо казан, наливаємо та нагріваємо олію і поїхали. Насипаємо зіру. Трохи чекаємо, поки вона віддасть олії свій смак. Додаємо цибулю, смажимо, мішаємо і таке інше. Трясця, яке ж запашне поєднання зіри та цибулі. Додаємо моркву і спостерігаємо, як вже запашна олія насичується кольором. Долучаємо цілі голівки чеснику, мішаємо і висипаємо щедру порцію дорогоцінних мідій. Обсмажуємо всю цю красу разом і невдовзі приєднуємо мідії в мушлях. Накриваємо казан, перепочиваємо, а далі стартує перетворювання нашого овочево-сіфудового міксу на плов. Отже, вкриваємо мідії добрим шаром риса басматі, солимо, цукруємо, додаємо барбарис, куркуму і фіналізуємо урочисту подію рибним бульйоном. Накриваємо наш баняк кришкою на 20 хвилин. А тепер магія. Плов з мідіями готовий. Подивіться, який він гарний, як він парує, а який аромат. З великого баняка плов переходить до маленького банячка. А тепер до столу. Дякую вам. Я дуже здивувався, коли почув про цю страву. У мене була така реакція. Плов з мідіями – це як піца з ананасами, це одеська паелья, чи це рис з морепродуктами, як в Таїланді. Не розумію. Пішов куштувати. Плов з мідіями на смак як плов, такий насичений, дзвінкий, багатий і з мідіями. Тобто східна класика плюс одеська еклектика. Я ніколи такого не куштував, і це прям дуже прикольно. Ну і звісно, тут додає кайфа те, що все це готується прямо при тобі, прямо на терасі. Отже, приходите, дивитесь, кайфуєте, стикаєте слиною, як зараз стикав я, і вперед насолоджуватися смачним пловом з мідіями. Дякую дуже. А чим їсти? Вілкою чи ножем? Вілкою чи ножем? Ну, типу, виделкою? Можеш виделкою. Виделкою? Я великий фанат плова, бо це таке комплексне блюдо. Ну, типу, все разом, ситно, дуже утилітарне. Це і плов, і не плов. Тому мені дивно. Але я б сюди прийшов, тому що от весь цей процес приготування – це як міні-перформанс насправді. Звісно, воно додає, знаєш, якісь антисипації. Тобто ти очікуєш це, куштуєш. Коротше, взагалі, прикольно. До речі, я маю зізнатися, я абсолютно байдужий до мідій. Same shit. Да? Реально, same shit. Тобто, якщо брати пріоритет морепродуктів в моєму житті, мідії будуть там на останньому, на передостанньому місці, а на останньому будуть устриці. Ненавиджу устриці. Серйозно? Ну, що? Боже, як ми з тобою схожі? Кажу. Що ти ставиш, яку оцінку? 103. Це смачно. Хочу дати вам підказку. Черги в цей заклад зазвичай стоять на котілок мідій з багетом. Кажуть, він взагалі неймовірний. Спробуйте обов'язково. А тепер трошки міського ескапізму. З розпечених літніх одеських вулиць ми збіжимо на дачу. Але не в одеський ресторан, який називається «Дача». Ми втечемо на справжню дачу до вчительки англійської мови Тетяни Федорівни. Я дуже хотів, щоб нам одну зі страв приготували на справжній одеській дачі. І зараз це станеться. Нам приготують ікру з синіх. Тетяна Федорівна, одеситка, зробить це на своїй дачі. Чув, що вона прекрасна. Я був в шоці. Таке відчуття, що ми потрапили на віллу десь у Тоскані. Але ми в Одесі. Просто подивіться на цей сад. Цілі сузір'я пишних гортензій, троянди, фігурно острижені кущі, яблука, груші, сливи, виноград і навіть, Боже поможи, фіги. Тетяна Федорівна виростила тут фіги. А як тут пахне? Від цих дачних парфумів можна занепритомніти. А оцініть естетику цього столу. Як вам сільниця та перечниця? А оці богоподібні яблука? А айстри на столі? Поки я там ходжу шокований, я вам тут розповім, що ми робимо. Власне, ми візьмемо сині, це так одесити називають баклажани, і зробимо з них ікру. Це так одесити називають мікс з м'якоті синіх. Взагалі існує купа різновидів цієї страви, але ми з вами приготуємо літню, свіжу версію, яку місцеві їдять у серпні. Для ікри нам знадобиться, по-перше, Тетяна Федорівна. Без неї ми тут ніяк. Далі, власне, сині, солодкі помідори, цибуля, часник, соняшникова олія, а також сіль і перець, від подачі яких, мене хочу повторитись, хапають дрижаки. Ми беремо запечений в духовці або на вогні баклажан. З пропорцій. На один синій ми беремо 1,5 помідора. Пропорції та колібри овочів збережені авторські. Тетяна Федорівна розрізає синій, відокремлює від шкірки внутрішню печену м'якоть і ретельно нарізає її, перетворюючи майже у пюре. Далі долучає до синіх вже перетерті розкішні солодкі одеські томати і всю цю космічну смачність перемішує.
Те саме пані Тетяна проробляє з перетертою цибулею та попереднім змістом піали. Фіналізуємо цей мешап часником, сіллю, крихтою цукру та запашною соняшниковою олією. Останній штрих – чорний перець. І все, це фініш. Надшвидкий і надприємний процес. Місія, Месьє? я тобі уступлю. Ні, це я вам уступлю. Давай я тоді за тобою поухажую. Давай. Тримай. Давай, я тобі теж типу навалю. Які ми люб'язні. Ну, це смак літа, дитинства, відпочинку та безтурботності. Це той смак того часу, коли ти ще взагалі не думаєш про потужний запах чесника з рота. У тебе взагалі навіть не існує таких думок. І ти з'їв ікри, запив її компотом, взяв кращих друзів і ви пішли на море. От такі відчуття в мене зараз. Це вау. Бляха, ти ріс на морі? Угу. Я з Бердянська. А в місті, де нема моря, я тобі скажу, що це те саме, але ви взяли друзів і пішли тирити металолом. Але в моєму сенсі, бо я цього не робив, вони не пішли, і ти пішов сам в бібліотеку. Чарівна Тетяна Федорівна і магічна дача та ікра зайняли своє місце на якійсь дуже почесній полиці в моєму серці. Це не 3, не 4 і не 5. Це навіть не виходь за мене Андрію. Це щось ще більше. Щира і велика подяка цій людині. Існують люди, які мріють, щоб на Дерибасівській замість форшмака та тюлечки почали подаватися щі. Щоб цього ніколи не сталося, ми маємо кожного дня підтримувати військо. І, власне, через це у нас до вас пропозиція. З вас донати, з нас призи для вас. У цьому випуску ми збираємо на потреби 56-ї бригади. Це бригада, до якої я особисто приїжджав. Ми відвозили їм банно-пральний комплекс. І зараз є потреба в дронах. Ми збираємо на 2 третіх мавіки. Це загалом 180 тисяч гривень. Власне, кожного епізоду, кожен місяць, серед всіх, хто задонатив більше, ніж 200 гривень, ми будемо розігрувати 3 призи. За 3-е місце – сертифікат на 5 тисяч гривень у Wanderlust. Це мерч Птушкіна. Дякую. За 2-е місце – сертифікат на 10 тисяч гривень, який ви можете витратити в будь-якому з привітів з моїх ресторанів. Я там їм, це ніщо. 10 тисяч гривень – це... Я жартую. Ні, це насправді багато. Це можна разів 10 сходити. І за 1-е місце вечеря зі мною та Антоном в дуже смачному місці, в якому ви ніколи не були. І кожного разу це місце буде мінятися. Отже, переходьте в опис, там є посилання на банку і умови цієї акції. Дякуємо вам. Ми майже всю програму тримали інтригу, але далі не можна, бо нас просто не зрозуміють. Зі справжньої одеської дачі, де живе Тетяна Федорівна, ми їдемо до найвідомішої одеської дачі, де майже живе легендарний ресторатор та пристрасний кухар Сава Ліпкін. Зустрічайте бурхливими оплесками. Ресторан «Дача». Якщо мене розбудити о 3-й ночі і запитати, назвати один головний ресторан Одеси, я беззаперечно скажу, що це «Дача». Так, я розумію, що ви всі тут були, ви всі про це місце знаєте, але для мене знімати їжу Одеси і не показати дачу неприпустимо. Для мене «Дача» – це Бітлз, а Сава Ліпкін – це Джон Леннон. До речі, живий і здоровий, і сьогодні він нам зіграє фаршировані перці. Неочікувано. Доброго дня! Так, ну з чого ж почати? Дачу взагалі складно назвати рестораном. Це машина часу, яка переносить тебе в повну і абсолютно щасливу безтурботність дитинства. Тобто туди, куди самостійно потрапити вже неможливо. Бабусі і дачі у нас всіх були різні, але тут зібрана квінтесенція щастя для мешканців наших широт, народжених в минулому сторіччі. Тут хочеться вимкнути інстаграм, зняти взуття і почати лазити по деревам, зривати шовковиці, бігати босоніж у фонтані, їсти дикі персики і таке інше. Ресторан «Дача» – це неозорий парк із старими колосальними деревами, лавочками для відпочинку, фонтанами, в які можна і треба залізати з ногами, гіпсовими монументами, вуличними ліхтарями, квітучими клумбами із пітуніями, душовими кабінами для прохолодження і чарівною усадьбою, що зійшла зі сторінок романів. До речі, до дачі локація була звалищем, а будівля сплюндрованою радянською стоматологією, в якій мешкали бомжі. Як вам перетворення? Ковані садові меблі, табличка «Французький бульвар 85/5», прапор Одеси із томатами та тюлечкою, скрипучі дошки під ногами, мережеві фіранки, скатертини з льону, натюрморти на стінах, вуличні годинники та горщики з розсадою на підвіконнях. Я вважаю, що дача – це справжній одеський Діснейленд для дорослих. Звісно, тут є город, на якому зростають томати, огірки, сині та купа зелені, і все це використовується на кухні. А це пан Залужний, головнокомандувач кухні на дачі. І сьогодні вони разом із Савою приготують нам одеські фаршировані перці. От вони, перці. І їх чимало. Справа в тому, що тут на дачі готувати потроху не люблять. Отже, буде одразу 20 порцій. А тепер на старт, увага, фарш. Якщо дуже спростити, то нам знадобляться перці, фарш та соус. Почнемо з пасіровки, яка є, дуже важливою складовою нашого фарша. Нарізаємо цибулю, моркву, часник та коріння селери і все це обсмажуємо на соняшниковій олії.
Тепер переходимо до фаршу, який, власне, є нашою начинкою. Готуємо його з телятини та свинини, яку Сава нарізає, і ще нарізає, і пропускає крізь м'ясорубку. До фаршу додаємо рис, який попередньо був трохи підварений в бульйоні до умовної 10% готовності. Це десь 4 хвилини. Далі нарізаємо петрушку, додаємо до фаршу перець, сіль та готову пасіровку. Настає час перців. Для початку ми знімаємо з них верхню частину, а.к.а. шляпку. Розрізаємо, видаляємо насіння та ретельно промиваємо. А це, до речі, наш соус. Він вже готовий, складається з томатів у власному соку, коріння селери, коріння петрушки, моркви, чесника, чилі та курячого бульйону. І нарешті, коли всі інгредієнти готові, ми починаємо урочисто начиняти перці золотими руцями Ліпкіна, Залужного та Птушкіна, який, звісно, в вільний час обожнює фарширування. Чоловіки працюють, і величезна кастрюля стрімко заповнюється ефектними начиненими вщерть перцями. Можливо, ви не зрозуміли, але все це була лише преамбула. А тепер розпочинається головна дія. Ставимо монструозну каструлю на вогонь і поливаємо її зміст бульйоном. Слідом додаємо томатний соус, щільно вкриваючи перці по всій площині. В епілозі цього колосального кулінарного акту перці накриваються своїми ж попередньо відрізаними шляпками. Я хочу сказати, що я насправді не готую. Тобто, коли я приїжджаю до Кацуріна і він там щось, якусь вечерю робить, я, звичайно, там щось на других ролях. Але тут, от в цій атмосфері, це приготування, воно настільки інтерактивно, це як дитяча гра. Коли є професіонал, який вміє це робити, і каже тобі, ну от сюди, посмотри, такий. Це мій імпакт. Я теж тут приймав участь. Як бачите, перечна цілісність майже відновлена. Каструля зачиняється і покидається нами на 40 хвилин, яким ми з кайфом пробайдикуємо в цьому одеському раю. Приготуйтеся, відкриваємо занавіс. О, Боже мій, як це прекрасно. Мерщій до столу. Дякую. Фаршировані Птушкіним, Залужним та Ліпкіним перці та домашня сметана. Я готовий до цього. Взагалі, для мене фаршировані перці виглядають як складний одеський пазл на 1000 шматків. Сава каже, що це проста страва. Я з ним не згоден. Але для когось і балет – це проста справа. Окей. Боже, все розвалюється. Як апетитно. Сметаночки. Насичені, м'які, соковиті, феєричні фаршировані перці. Коли ти замовляєш їжу в дачі, є один нюанс. Ти отримуєш не тільки смак, аромат, текстуру, а ще дещо. Якийсь невловимий смак та любов до життя. І це для мене магія дачі. Я не знаю, як це працює, мабуть, Сава така людина. А що, як різати, не різати? Ріж, кипу знімай, сметану зверху. Знову скажу, мені теж не вистачає якогось бокалу, бо це просто... Акація в кудряшках. Я вважаю, що перці в дачі виконані з максимальним знанням справи, з ідеальних інгредієнтів та з великою любов'ю. Це видатна страва. 5. Насправді, Сава Ліпкін має безпосереднє відношення до створення ідеї та концепції цієї програми. 2 роки тому я випадково потрапив в лікарню. Я 3 дні просто харчувався з лікарняною баландою. З найкращого там була гречка. І я на 3-й день вже настільки скучив за нормальною їжею, що я просто почав листати в інстаграмі і потрапив на відео саме Савелія Ліпкіна, який зараз ми беремо молоду картошечку з привоза і будемо її жарити, готувати. Я в цей момент настільки захлебнувся слиною, що реально усвідомив, про що взагалі зроблені тревел-шоу. От фуд тревел-шоу саме. І це був такий переломний момент в моєму житті. Я одразу набрав Кацуріна, кажу: Міш, ми будемо робити фуд тревел-шоу. Міша мені каже: слухай, я вже зробив. Я поїхав в Каїр, зняв на GoPro просто звичайний відеоблог про їжу. І ось так, завдяки Савелію Ліпкіну, ми вирішили знімати проєкт про їжу. Дякую тобі, Сава. Ну ви вже зрозуміли, що в цей порт, в Одесу, хто із яких частин світу тільки не заходив. І хто тільки не залишався. Бо місто ж дивовижне, тому тут стільки різних кухонь. Зараз ми познайомимо вас із, як кажуть місцеві, улюбленим італійцем Одеси, шефом Роберто Армаролі. Hi, I'm Roberto. My granny had a restaurant in Bologna. My mom had other restaurant in Como. And I was burned in the kitchen, probably. Блін, яка нереальна кухня. Просто ці своди, ця технологія зводять мене з розуму. Видно, що створенням інтер'єра тут завідував саме шеф.
Сьогодні у нас паста тальоліні з креветками та трюфелем. Паста, звісно, найсвіжіша і готується прямо при нас. Просмакуйте цей видовищний процес. Тісто ретельно розкатується до товщини в 1,5 мм. Потім за допомогою лінійки та ножа відділяється шматок необхідних геометричних параметрів і пропускається крізь такий собі паста-шредер. Боже, які витончені лінії. Ще тальоліні. А тепер ми цю пасту приготуємо. Нам знадобиться, власне, домашні тальоліні, креветки, трюфельна паста, біск з рибним бульйоном, вершкове масло, біле вино та часник. Нагріваємо олію на пательні разом із цілим зубчиком часника. Олія насичується їм. Додаємо креветки і швидко обсмажуємо з обох сторін. Трохи вина, щоб креветки не сумували. Випаровуємо. Долучаємо біск з рибним бульйоном, а також шматок доброго вершкового масла. Тим часом варимо наші незрівнянні тальоліні і невдовзі змішуємо їх із всіма попередніми інгредієнтами у пательні. Майже готово. Переходимо до подачі. Спритно накручуємо пасту на щипці, викладаємо зверху креветки і натираємо розкішний чорний італійський трюфель. Подивіться на цю дорогоцінність. Трохи оливкової олії з рук Роберто. Готово. Домашня, одеська, італійська тальоліні з італійським трюфелем та креветками. Матінко босха. Зараз я це буду їсти. Прямо на кухні. До ресторану не донесу. Можна, шеф? Можна. Мені, чесно кажучи, в облом це руйнувати та їсти. Така краса. Як вона несамовито пахне. Як вона несамовито смакує. Тонкий та вишуканий смак. Текстура пасти просто ідеальна. Вона тендітна, вона навіть трошечки лопається у тебе в роті. Ти відчуваєш рибний бульйон, дуже запашний трюфель. Ну, це важко передати словами. Просто заздріть мені. Ідеальна паста, шеф. Да. Можна? Але він попробуй, ребят. Ну, по-перше, я хочу сказати, як людина, яка насправді полюбляє кухні більше, ніж ресторани, мені в цій кухні неймовірно подобається. Це храм їжі. Маніфік, супер. Це рівень. Це дуже смачно. Радію за кентавр. У мене жирні губи? Да. Ну, невеличкий камін-аут. Що таке трюфель на смак? Я дізнався 5 чи 6 місяців тому. Ніколи в житті я не куштував трюфель. Зараз це один з моїх найулюбленіших смаків. Паста з трюфелем – це 10 out of 10. Дуже раджу. По-перше, я вважаю, що людина з таким підходом до своєї справи, як Роберто, завжди приречена на успіх. По-друге, я вважаю, що Одесі дуже пощастило, що у неї є Роберто, бо він робить її кращою. І взагалі нам всім пощастило, тому що сюди можна приїхати з будь-якого міста. Коли у вас буде така можливість, зробіть це. А на черзі у нас дуже старий поважний ресторан Кобе. Розписи стін на кшталт Мікеланджело, затишні паперові ліхтарі, підозрілі іерогліфи на стінах, Пікачу, дивакуваті азійські статуетки, платівки невідомих мені артистів, майже прозорі рибки в акваріумі та ще купа містичних деталей. Чи ви здогадалися, чим тут годують? Ми в ресторані Кобе. Кобе – це назва японського регіону, в якому вирощують найніжнішу, найсмачнішу і найдорожчу яловичину. Трохи відомостей про це місце. Кобе – це найстаріший японський заклад України. Його відкрито в 95-му році. Саме тут почали подавати перші суші в країні. І саме тут з'явився перший тепан. Власне, знайомтесь. Тепан – плаский японський гриль, на якому готують геть усе. Але сьогодні ми будемо готувати тут вагю. Вагю – це японська яловичина, яка має неймовірну мармуровість, тобто оцю кількість прожилок жиру. І от сукупність м'яса і цих прожилок створює феноменально ніжну текстуру продукту. Отже, вагю – це неймовірна японська яловичина, а Кобе – це найпреміальніший вид вагю. Існують також американське, чилійське та австралійське вагю. Ці породи також розводять в Америці, Австралії та Чилі. І сьогодні ми в Одесі, в Кобе, будемо куштувати австралійське вагю. Фух, складно. Починаємо готувати вагю. Вмикаємо тепан, протираємо, розігріваємо до температури 250 градусів, робимо декілька сальто лопаточками. Поїхали. Змащуємо тепан олією, розігріваємо її, викладаємо нарізаний часник, чекаємо, поки він віддасть смак, додаємо сіль та перець. Часник готуємо до золотавого кольору і забираємо геть. Ще зубчик часнику і нарешті наш розкішний стейк. Смажимо його декілька хвилин з одного боку, не забуваючи додати сіль та перець. Невдовзі перевертаємо і грилюємо декілька хвилин з іншого боку. Прожарка, звісно, medium rare. Сіль та перець також вітаються. Тепер нарізаємо вагю смужками і чи то для якоїсь кулінарної мети, чи то для шоу-програми виливаємо хенесі на тепан по-прометеївськи, викликаючи вогонь. Далі перетворюємо наші вагю смужки на вагю кубик.
Трохи досмажуємо, доприправляємо, доперемішуємо і подаємо. М'ясо, смажений часник, 3 соуси. Отак. Вагю – це дорого і дуже смачно. Боже, який ти гарний. Вагю – це завжди просто екстремально ніжно. Прям фантастично солодко. Це м'ясо, воно має таку дивовижну солодкість, якусь прям горіхову солодкість. Я не знаю, як це ще по-іншому описати. Перший раз, коли ти куштуєш вагю, я просто це вже робив, ти не можеш взагалі зрозуміти, що це м'ясо. Тобто оцей фразеологізм тане у роті, він стає не фразеологізмом, а реальністю. Тобто це м'ясо, яке тане у роті. Уявіть. До речі, жир вагю має абсолютно унікальний смак та аромат. Його навіть використовують для одного великого світового розводняка. Дуже часто, коли ви в світі десь побачите вагю-бургер в меню, це не означає, що котлета в бургері зроблена з фаршу вагю. Зазвичай вона зроблена просто з фаршу якоїсь місцевої яловичини із додаванням жиру вагю. Цей жир дає оцей незрівнянний аромат, і тобі здається, що ти їш вагю. Звісно, так роблять не всюди, але роблять. Австралійське вагю, звісно, програє японському вагю, але це все одно дуже смачно. А зараз я хочу покликати головного експерта по Японії. Хто? Я, до речі, жодного разу не куштував вагю. Навіть в твоєму закладі. Це дуже ніжно. Це як перший поцілунок. Майже. Я не знаю, до речі, скільки це коштує. Знаю, що це дорого, але якщо є можливість спробувати це обов'язково потрібно робити. Це типу вагю, і все цим сказано. Бики Кобе можуть коштувати сотні тисяч доларів, як ото футболісти якогось турецького клубу, що грає в 25-му дивізіоні. І вони живуть життя мрії, вони вільно пасуться, їм роблять масаж, вони п'ють саке, і їхня робота полягає в тому, щоб постійно займатися коханням. І я думаю, що більшість людей в світі не відмовились би від того, щоб стати биком Кобе у наступному житті. Я не знаю, як по-японськи бляха смачно, але бляха смачно. А тепер фінал. Солодке. І солодке буде приготовано нам в абсолютно чарівному місці, що має назву Make My Cake. Просто подивіться, як тут чудово. А це Віка Байбуза. Нереально талановита шеф-кухарка і співвласниця Make My Cake, Bun Service і міського кафе Daily. Віка має абсолютно винятковий смак і відчуття прекрасного в усьому, що її оточує і що вона створює. І сьогодні Віка приготує нам одеські млинці з мізинчика. Я, до речі, прям намагався знайти якийсь одеський десерт. І місцеві мені наполягали на тому, що це Наполеон. Так, одесити вважають Наполеон своїм. Але я не зміг знайти жодного аргументу, щоб це підтвердив, тому Наполеону у нас сьогодні не буде. А будуть млинці з мізинчики. В Одесі вважають, що чим менше млинці, тим вправніше кухар. Власне, тому вони тут такі крихітки. Почнемо. Отже, спершу млинці розрізаються на 3 частини, з яких ми використовуємо лише 2. І на кожну розміщаємо творожок з цедрою лимона та апельсина, натуральною ваніллю, а також вишнею, вивареною в ромі з апельсином та чебрецем. Млинці дуже тендітно завертаються та вертикально викладаються в ефектну бронзову каструлю. Зверху млинці з мізинчики ретельно змащуються мандариновим джемом із ваніллю, а далі відправляються в духовку на 10 хвилин. Поки млинці пекуться в рурі, Віка розрізає дуже звабливі фрукти та ягоди з одеського ринку. Мізинчики готові. Додаємо до них 2 добрі ложки холодного заварного ванільного крема, прикрашаємо фруктами та ягодами і наостанок декоруємо крихтою кардамонового печива та печива з карамелізованим молоком. Віка завершила. Скуштуємо ж. Так, по-перше, подивіться на цей стиль. А по-друге, тепер мені все зрозуміло. Я все життя не міг збагнути, що ж мене не влаштовує в звичайних неодеських млинцях. Тепер я бачу, це розмір. Ці крихітки, вони такі тендітні, що я дуже поспішаю їх з'їсти. Боже, який з них взяти? Гарячий млинець, холодний заварний крем, хрустке печиво. Тут цілий оркестр різних яскравих смаків, фрукти, кардамони, чого тут тільки немає. Ну і знаєте, що головне? Вони з мізинчик. Це дуже-дуже смачно. Ці млинці чарівні. Віка чарівна. Make My Cake чарівний. Мені дуже подобається. Тільки бери і печиво, і крем, і все інше. Давай мені, будь ласка, не указуй, ладно, що мені робити? Печиво не взяв. На. Це тема. А що, крем типу зверху, да? Я просто все змішую. Слухай, ти так закрив від мене її. А як ти? Я не заберу. Брати рукою? Ну ладно. Давай їж. Більше крема. Крем завернує, це просто... Опять печиво не взяв, давай. Чичком. Давай.
Ми всі знаємо Одесу як супермісце для пляжного відпочинку. Але насправді Одеса – це справжня мекка для гастрономічного туризму. Оскільки вона, як місто, знаходиться якби на розі культурних вітрів, то тут можна спробувати, наприклад, купу різних етнічних кухонь окремо. А з іншого боку, можна спробувати їх в єдиному поєднанні, яке є абсолютно унікальним і має назву «Одеська кухня». Потрібно додати, що можна приїжджати сюди, як Міша, умовно досліджує всі ці гастрономічні історії, а можна приїжджати, як я, просто насолоджуватись морем, якимись закладами, просто кайфувати від атмосфери. Бо я реально вважаю, що Одеса – це унікальне місто, і я гордий, що в нас в Україні є Одеса. За Одесу. За Одесу. Слухай, а чого тут всі купаються? Не можна ж. Я взагалі не розумію. Ну це Одеса, знаєш, типу тут... Кожен робить, що хоче? Тут свої правила.